Вищесплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо. Переможемо. Відбудуємо. 6 ранку у Києві. Марафон продовжують команди «Фактів СІТІВІ» та «Вікон СТБ». Мене звати Ораз Дримоловський. Вітаю вас. На Херсонщині двоє людей підірвалися на російській міні. Вибухівка, залишена ворогом, здетонувала під час обробки поля. Трагедія сталася поблизу села Добрянка Високопільської тергромади, повідомили у Херсонській військовій адміністрації. Там наголосили, рятувальники неодноразово попереджали фермерів, що польові роботи не варто розпочинати, поки території повністю не обстежать. На жаль, люди, які проігнорували застереження ДСНС, загинули на місці від тяжких травм. Також у Херсоні поряд із річковим портом на своїй дачі на розтяжку натрапив чоловік. Його ушпиталили. Ще троє людей поранені внаслідок ворожого обстрілу Херсона, повідомили в офісі президента. Серед білого дня російська армія відкрила вогонь по будівлі обласної аварійно-рятувальної служби. Під ударом опинилися люди, які затуляли там вікна, потрощені внаслідок попередніх ворожих атак. Надвечір російська армія вдарила ракетою С-300 по цивільному об'єкту в Костянтинівці на Донеччині. Від уламків розбитого скла постраждала одна людина. Крім того, напередодні вдень російські окупанти вкрили шквальним вогнем Авдіївку та Краматорськ на Донеччині. Про це повідомив голова Донецької ОВА Павло Кириленко. По Авдіївці гатили з артилерії, танків, градів та здійснили авіаракетний удар. Зруйновано школу. Також потрощений Авдіївський коксохімічний завод. Є поранений працівник. Кадрами з місця поділився народний депутат України і колишній гендиректор цього підприємства Муса Магомедов. У Краматорську ж росіяни вдарили ракетою по житловій забудові. Зруйнована місцева амбулаторія. Щонайменше одна людина там зазнала поранень. Вони везуть в обстріляні села ліки та гуманітарну допомогу, продираються крізь обстріли та прибирають з доріг уламки боєприпасів. Для декого саме вони – поліцейські евакуаційної групи «Білий Янгол». Остання надія – найбільш безпечне місце та людські умови життя. Цього разу вони вивезли з-під обстрілів на Донеччині двох хворих літніх жінок. Одна з них – 95-річна пенсіонерка. Два тижні – не виходила з підвалу та нічого не їла. Вже за вулицею, де живуть ці люди, видно позиції росіян. Це місто Красногорівка Донецької області. Сьогодні сюди приїхала евакуаційна група поліцейських «Білий Янгол». Перевіряють, чи вціліли місцеві бабусі. Бабуся жива, все нормально. От вона, бабуля. Пішла туди, он бачите, де калітка, там у мене дрова нарубані. Узять дровець, а вона якщо рахунула, то як кинула мене там. Так може в больницю треба вас показати? Ні, одійшла. Спасіба, ви тут і ці діти, що збоку, золоті. Правоохоронці кажуть, літні люди часто лишаються у своїх містах і селах, попри те, що їхні будинки розбиті, і відмовляються виїздити. Але цього дня янголам таки щастить врятувати з-під обстрілів двох пенсіонерок. Вони доїжджають до однієї з них крізь розкидані уламки боєприпасів. Здрасте, бабулечка. Здрасте. Як ви тут? Як? Бігу йду. Що, наверное, треба виїжджати відсюди? Охуєвать. Та хоча б в лікарню. 95-річна жінка два тижні пролежала у підвалі, бо навколо увесь час стріляли. Відмовлялася їсти, але сьогодні нарешті з'їла борщ та поїхала в лікарню. Не бойся, мама, довірся, все хорошо. Ноги бери. Тихо. Там край. Отак от і вулиця, і через поле вже там видно даже. Виїжджаємо до літніх людей, до сімей з дітьми, проводимо роботу з метою переконати їх виїхати в більш безпечні міста. Тим, хто досі відмовляється їхати, надають медичну та психологічну допомогу. Люди радіють усьому. 60 пакетів, родне. Івашки на два. Хацько три. Хацько три. Будемо кривати. Те, що досі лякає, гуманітарну допомогу тут треба вести і дітям. Цей хлопчик під канонаду вибухів уже навіть не сіпається. Грибі, залазь. Збирай, скільки забереш, стільки забирай. Скільки в руки влізе?
Донесеш? Донесеш. Аліна Суйндукова, програма «Вікна СТБ». Єдині новини. Усе горить, а окупанти метушаться і біжать. Так наші захисники зупинили черговий наступ росіян на Донеччині. Кадрами поділилася 72-га окрема механізована бригада імені Чорних Запорожців. Наші бійці точно поцілили по бронетехніці та живій силі ворога біля Вугледара. Уже протягом кількох діб загарбники продовжують активний наступ на цьому напрямку. Атакують десятки разів на добу. І, як повідомляє Генштаб, зазнають там чималих втрат. В Одесі вшанували пам'ять полеглих бійців 126-ї окремої бригади територіальної оборони, підрозділи якої брали участь у визволенні Херсона. Одеська ТРО виконувала бойові завдання на півдні України. Під час них чимало оборонців віддали свої життя. Вшанувати їхню пам'ять прийшли родини, побратими та небайдужі містяни. Турботливий батько, відповідальний командир та людина, яка любила життя. Таким запам'ятають Віталія Осипчука побратими, друзі та родина. Воїн героїчно загинув під Херсоном. Рятуючи цивільних, сам потрапив під артобстріл. З дня смерті Віталія Осипчука пройшло менше місяця. Він був командиром роти, і вся рота, всі військові його обожнювали. Він збирався піти ще в 14-му, коли вона почалась. Але ми з братом були ще малі, і він не зміг нас залишити. А 24 лютого, після того, як відбулись перші вибухи, потім оголосили війну, він просто забрав документи і пішов. Пані Тетяна втратила під час Великої війни сина. Авто, в якому їхав старший солдат Іван Вдовиченко, підірвалося на ворожій міні. Без батька залишилися шестеро дітей. Це були мої крила. Він завжди допомагав мені. І 8 років він був на воєнному судні, служив на гінічні. Коли захвачували Крим, він теж був в цій перепалці. Моєму сину. Так, така його доля, мабуть. Вшанувати пам'ять загиблих бійців 126-ї окремої бригади територіальної оборони ЗСУ прийшли їхні родини, побратими та небайдужі містяни. У боях полягли близько півсотні воїнів. Пліч-опліч з багатьма з них захищав рідну землю і стрілець Станіслав Меладзе. Каже, йому пощастило, бо на війні втратив ногу, але зберіг головне – життя. Це була протипіхотна міна, на яку я став. Так. І вже з тих пір. От. Тільки нещодавно я став на тимчасовий протез. З підтримкою рідних, близьких, друзів все дуже добре. Ну і не втрачали бойовий дух. Підрозділи 126-ї окремої бригади ТРО брали участь у наступальних діях на півдні України та безпосередньо у визволенні Херсону. Бригада була створена на початку березня, тобто ось-ось у нас буде перша річниця. Майже одразу вона почала виконувати бойові завдання на південному напрямку, а саме на Миколаївщині. І потім весь час продовжувала робити те саме на Миколаївщині та Херсонщині. У перші місяці Великої війни командування 126-ї окремої бригади організувало підготовку понад 2000 бійців. Робить це й надалі. Більшість з них – добровольці, які продовжують кожного дня нищити ворога та героїчно захищати рідну землю. Олександра Ченкова, Євген Репенько, програма «Вікна СТБ». Єдині новини. Євросоюз запровадив додаткові санкції проти фізичних осіб та компаній, пов'язаних з групою Вагнера. Серед них – командири підрозділів, залучених до війни проти України, зокрема тих, що брали участь у штурмі Соледара. У комюніке зазначається, що діяльність вагнерівців загрожує країнам, де вони діють, та загалом Євросоюзу. Також у ЄС напередодні схвалили 10-й пакет санкцій проти Росії через розв'язану війну в Україні. Він забороняє ввезення в Росію критично важливих технологій та промислових товарів, зокрема електроніки, спеціалізованих транспортних засобів, запчастин для вантажівок та реактивних двигунів, а також товарів для будівельного сектору. Усе, що може бути використане російськими військовими. Ще санкції запроваджують обмеження на імпорт з Росії товарів, які дають країні-агресорці дохід. Це асфальт та каучук. Особливість 10-го пакета антиросійських санкцій – потужні обмеження для військової промисловості країни-агресорки.
На цьому, коментуючи чергові санкції щодо Росії, наголосив президент Володимир Зеленський. Обмеження також торкнуться як фінансового сектору держави-терористки, так і російських пропагандистів, які намагаються поширити свою брехню на весь світ. Наші дипломати, вся держава працюють над тим, щоб розширити глобальні, зокрема, європейські санкції ще на російську атомну галузь, на Росатом, усі, хто причетний до ракетної програми і ядерного шантажу держави-терорист. Вже є відповідні кроки партнерів Сполучених Штатів, Британії. Очікуємо відповідних кроків від Європейського Союзу. Він знає, як це знову вчитися ходити. Володимир Діжак зі Львівщини отримав повістку першого ж дня повномасштабного вторгнення і, не вагаючись, став на захист країни. Але недавно на Харківщині дістав поранення від ворожого града і втратив ногу. Зараз чоловіку вже встановили протез у Львівському центрі «Незламні». Першого дня війни прийшла повістка. Так одразу поїхала на воєнкомат. 25-річний Володимир з Львівської області. Хлопець працював шахтарем. Раніше проходив лише строкову службу. Щойно отримав повістку, не роздумуючи, пішов захищати свою країну. Я жив тут, у мене тут сім'я, родина. Я хочу далі тут жити. Щоб у нас був мир, спокій, своя країна. Володимир встиг повоювати на різних напрямках. На Житомирському, Київській, Миколаївській. Донецької області були. От. І останні рази – це Харківська область. 2 січня на Харківщині Володимир отримав поранення. Під час виконання бойового завдання почався артилерійський обстріл. Недалеко біля мене зірвався снаряд «Града». От. І я ще встиг прикрити за машину, але все одно заділо. Було сильне поранення. Переломи, роздроб. Попри складну травму, Володимир зміг самотужки накласти собі турнікет. Зразу подивився, побачив, що як. Біль була шалена, але тримав себе в руках, надавав свою першу медичну допомогу, робив все, що міг. Далі хлопця евакуювали до Харківської лікарні. Ногу довелося ампутувати. Військового кілька разів оперували, а на початку лютого він приїхав на реабілітацію до центру «Незламні» у Львові. Нещодавно Володимиру встановили протез. Зараз він вчиться заново ходити. Непривично. Щось новеньке. Все важко. Треба вчитися, вивчати, пробувати, вдосконалювати свою ходьбу, можливості. Це все час. Нині Володимир прагне якнайшвидше відновитись, а згодом знову зострітися з побратимами. Та де саме, каже, покаже час. Є таке бажання повернутися до побратимів, до хлопців, з якими з перших днів. Правда, це все не так швидко. Побачимо, як буде йти реабілітація. Може закінчиться війна нарешті. Хлопці повернуться додому і ми зустрінемося вже тут. Оксана Ротко, Тарас Оленець, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини. Це всі новини на цю мить, а марафон триває. Далі в ефірі національного телемарафону повтор вечірнього звернення президента України Володимира Зеленського.